Христос народжується, славте! Христос з небес зустрічайте, Христос на землі величайте. Співай, Господи, вся земля, весело співайте, люди, бо Він прославився, Христос народився. Славімо Його! Очолює літургію святкову митрополит Луцький і Волинський Михаїл у співслужінні духовенства Кафедрального собору. Окрасою божественної літургії є спів архієрейського хору «Оранта». Високопрофесійний колектив, знаний в Україні та світі, під керівництвом Василя Мосіюка та багатотисячної кількості вірян. Свято Різдва Христового – це свято примирення людини з Богом, передвістя подвигу Сина Божого і оновлення враженою гріхопадінням прабатьків людської природи. Тому не випадково День Різдва, другий по значимості, після Пасхи. Допоки читаються часи вівтарі за закритими дверима, звершується перша невидима частина літургії – це проскомидія. Це та частина літургії, яку священник відправляє в захристі або за престолом, жертовником. Проскомідія представляє нам саме Різдво Ісуса Христа. Найважливіші події, пов'язані з Різдвом Христовим, такі. Ісус народився у вертепі за містом. Матір Божа повела його пеленами і положила в ясла. Над вертепом з'явилася зірка. До народженого Месії прибули пастушки і царі. Дар Ісусу царі принесли ладан, миру і золото. Пречиста діва принесла Ісуса до церкви, а Симеон, взявши його на руки, упізнав в ньому обіцяного Месію і провістив його смерть. Саме ці найважливіші моменти Різдва Ісуса Христа відображає проскомидія. Ніхто не знав, де народиться Месія, тому і проскомидія правиться не на очах людей, які зібралися на службу Божу, саме в захристі. Перед проскомідією священник відмовляє належні молитви. І відтак миє руки на знак того, що з чистим серцем приступає до цієї жертви. Після цього одягається в ризи, відмовляючи відповідні молитви, в яких виражає радість з того приводу, що Господь Бог допускає його до такої великої ласки, бере співучасником у жертві. Передусім бере наплічник, пізніше стихар, єпитрахіль, пояс, нарукавники і фелонь. Зараз ми будемо бачити, до речі, як облачають митрополита на службу. Це спеціальні облачення, про які ми будемо розповідати по ходу. Кожну з цих рис благословить знаком Святого Христа і цілує. Це як священник робить проскомидію. Після того, як одягнеться, підходить до проскомидійного столика і розкладає посуд, а саме чашу, диску, зірку і спис. Пізніше бере цілу проскуру, з якої вирізає квадратний шматок, який називається частицею, або бере вже готову частицю. Ця частиця має ще назву Агнець Божий – ягня. Тому що у давніх євреїв прообразом Спасителя було ягня, якого заколювали на Великодні свята. Цей приготований священником хліб після переміни буде правдивим агнцем, що принесе себе в жертву. Проскура, з якої священник вирізає частицю, представляє Пречисту Діву Марію, яка стала матір'ю Ісуса. Народивши дитя, Пречиста Діва поклала його в ясла, тому священник кладе агнця на дискос. У хвилину народження Месії над Вифлеємом з'явилася зірка, тому священник кладе на дискос і звізду, промовляючи, «І прийшла звізда, і стала над тим місцем,
де було дитя. Царі зложили перед дитям дари, священник кадить кадилом. Пречиста діва повела Ісуса в пелени, священник накриває святий хліб на дискусі покривалом воздухом. Симеон провіщає смерть Ісуса, і священник пробиває списом бік Акця, промовляючи: «Один із воїнів списом ребра його пробив, і відразу полилася кров і вода». Кажучи це, священник вливає до чаші вина і декілька крапель води. Крім Акця, священник вирізає або бере вже готові частиці і кладе їх біля Акця на дискусі. Чи ці частиці повинні відображати Пречисту Діву Марію, святих ангелів, душі всіх живих і померлих. Царем котрих є Ісус Христос. Закінчивши проскомидію, священник виходить до престолу. Як бачимо ми з вами, проскомидія докладно представляє Різдво Ісуса Христа. Сьогодні ми коментуємо нашу службу разом із протоієреєм отцем Миколаєм. І впродовж служби ми з вами почуємо багато таких тонкощів літургійної служби, які може знати тільки священник. А спонсор нашої трансляції Різдвяного богослужіння зі Свято-Троїцького собору міста Луцька — Волинське обласне управління, акціонерне товариство «Ощадбанк», начальник філії Андрій Паскевич. Дякуємо їм за цю надану нам можливість транслювати це святкове богослужіння. Зараз ми бачимо, як у богослужбові ризи облачають архірея, знявши мантію, рясу, клобок, і владику одягають у підризник. Пізніше вдягнуть і петрахиль, пояс, поручі, палицю, сакос і великий омофор. Ці ризи одягає єпископ на богослужіння для того, щоб у чистоті душевній і тілесній принести безкровну жертву Богові. Кожну одіж, котру владика одягає, він благословляє, цілує хрест, а архідіякон читає молитву до кожної з одежі, котру одягають єпископа. Що цікаво, на кожне богослужіння інший колір, так? На кожне богослужіння інший колір. Колір залежить від свята, від події. Пасхальне богослужіння і різдвяне богослужіння, як і інші богослужіння на честь Господа нашого Ісуса Христа, відправляються у білому облаченні. Богородичні свята ми відправляємо у голубому, ніби символ неба, небесної чистоти, котре мала Цариця Небесна Пресвята Діва Марія. Червоним облаченням ми користуємось під час служби в пам'ять святих мучеників, котрі своєю кров'ю мученицькою здобули Царство Боже. В постові богослужіння ми використовуємо фіолетові, а у Великий піст – страсну судницю, чорне облачення. Повсякденне облачення щонеділі є жовтим традиційно, в котрому ми служимо богослужіння. А зараз давайте перенесімось на 2000 років назад, до першого початку цього прекрасного свята, до народження Ісуса Христа. Євангелисти свідчать, що на небі предвісником народження
На землі Сина Божого була зірка, яка неймовірно яскраво запалала. Хоч Спаситель народив звичайній бідності тут, на землі, але Його народження було прославлено хвалебною піснею на небесах, що і люди, як самі прості пастухи, так і самі знатні царі Сходу, принесли дари поклоніння тому, хто владика неба і землі. Тому, хто Спаситель всіх, незважаючи на становище, звання, статок. Як це було? І трапилося тими днями. Вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм. Бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося. Як були вони там, то настав їй день родити, і породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Місто народження Ісуса – Бетлехем. Дім хліба з єврейської, а з арабської – Бетлехем – дім м'яса. Місто царя Давида, розташоване 18 кілометрів на південь від Єрусалима. Це місто має велике історичне значення і унікальну природу. Тут Давид був названий царем Ізраїля. Дружина Якова, Рахіль, одна з чотирьох біблійних матерів, похоронена на околицях Вифлеєму. Пророцтво Михея стверджує, що одного разу Бог вкаже правителя, з яким піде народ Ізраїля із Вифлеєму. А ти, Вифлеєме, Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі. І віддавна постання його від днів віковічних. Храм Різдва Христового стоїть над гротом, де народився Ісус. Східна стіна гроту має округлу нішу з великою срібною зіркою, що символізує місце народження Ісуса. Напис на зірці в перекладі з латини свідчить: «Тут від Діви Марії народився Ісус Христос». Зараз ми бачимо початок другої частини Божественної Литургії. Друга частина, котра починається виголосом священника: «Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків». Цими словами Свята Церква прославляє Святу Тройцю, прославляє її державу, прославляє її царство і просить, щоб це царство завжди було над нами. Після цього архідиякон виголошує велику або мирну віктенію, в котрій просить за мир, мир у всьому світі. Прохання ці є древніми, колись вони були об'єднані одну спільну молитву. Але пізніше, з прикрашенням літургії, з розширенням церкви, з встановленням церкви, ця молитва була розділена на прохання, котрі виголошує архідіякон на солії, стоячи до престолу. Єктенія – саме слово грецьке, яке означає «наполеглива благальна молитва». Найстаршим зразком такої молитви є лист святого Климента Папи 95-го року, учня апостола Петра, до корінтян. В ньому він подає цілий ряд всіляких прохань, які починає словами: «Благаємо Господа, щоб він був нашим помічником і заступником». Далі святий уживає вислів, які зустрічаються у пізніших єктиніях: «Заступи, помилуй, зціли, визволи ув'язнених, піднеси хворих, дай однодушність і мир начальникам і правителям, подай, Господи, здоров'я, спокій і добробут». Спочатку
дійсно, це, як говорив отець, похоже, правда, на суцільну таку спільну молитву. Зараз, як ти не є, виголошує диякон, отець Миколай Коць, стоячи на амвоні, лицем до царських врат, символізуючи собою ангела, який спонукає людей до молитви, піднявши трьома перстами руки вузьку стрічку, орар, образ ангельських крил, призиває весь люд до молитви. Народження ж Сина Божого, збувається давня обітниця, дана Адаму і Єві після вигнання з раю. Господь сказав, що сім'я жони зітре голову змія, і протягом віків старозвітнє людство у кожній родині чекало народження Спасителя, Месії, котрий примирить людину з Богом. Саме сьогодні ми святкуємо Його народження. Саме Різдвом починається Новий Завіт, нове життя людини з Богом. Син Божий стає сином Діви, приймаючи людську природу. Сьогодні здійснюються усі старозавітні пророцтва і сподівання. Народився той, хто відкрив двері раю і дарує шлях до Царства Божого своєю благодаттю. За словами апостола Павла, коли скінчився закон, прийшла благодать. Коли описують тайну Божого втілення євангелісти, вони показують не тільки подію народження, а й відносини людини з Богом. У народженні Христа ми бачимо три типи людей. Віруючі – це пастухи, котрі пасли отари, мудреці, волхви, котрі прийшли з дарами, і безумний Ірод, котрий, будучи освіченим царем, але прагнув вбити Бога, тому й називаємо його безумним. Для віруючих людей Бог стоїть на початку їхнього життя. Прикладом є цього пастухи, котрим Господь послав вісників ангелів небесних, і вони сповістили їм радісну звістку. Слава Вишні Богу, і на землі мир, в людях благовоління або Боже змилування. Пастухи, отримавши радісну звістку, вирушили до печері, де було немовля, і поклонились йому. Це показує, що шлях до Бога в них був з народження. Набагато довше був шлях мудреців, волхвів до Бога. Вони йшли до нього на протязі 2 років. Коли прийшли вони до Ірода і запитали, де народжений цар юдейський, бо ми бачили зірку його на сході, і пішли поклонитись йому, отже, прийшли поклонитись до Бога, навчені зорею. Бо для розумної людини Бог відкривається наприкінці її розумового розвитку. І Ірод безумний, котрий був освіченим як цар, але був безумний як людина, бо хотів вбити Бога. Такі іроди є, були і будуть на протязі історії людства, починаючи від Адама і Єви, котрі хотіли стати як боги, і до недавніх часів, коли на теренах нашої землі вчили, що Бога немає. Тому і відбуваються війни між добром і злом і понині. Великий зміст вкладений в поклоніння волхвів. Вони принесли дари – золото, ладан і смирну. Золото, безперечно, є царським дарунком. І принесли його мудреці світу Ісусові, як правдивому царю, як тому, хто є в людству, світло істини, слово, вчення, ідеологію смирення і любові, єдино достойно царювання в умовах та серцях людських. Ладан, буквально це пахуча смола, запашний дерев'яний сік, який твердіє на повітрі і збирається з деяких ароматичних дерев. Заняття ладану, будучи покладеним на тліючу жилину, наповнить приміщення чудовим неповторним ароматом. Кадіння фіміаму символізує собою щиру молитву серця, пахощі, любі для Господа, а також духовну запашність благодаті Божої, мир і радість у Дусі Святім. Ладан був принесений Ісусові уже як Богу і священнику, як тому, хто сам себе мав принести
у викупну жертву за гріх всього людства. Христос містично – це той великий ієрарх, перший священник, про якого свідчить апостол народів. І нарешті Смирна. Смирна – це благовонний бальзам, мазь, якої намажуть тіло покійника, готуючи його до погрібіння. Смирна була принесена новонародженому Месії як дар людині, якій належить померти. Христос і цар, і священник, але він і жертва, анець непорочний, що заохолюється за гріхи світу. Саме цей останній дар і був прообразом великої смиренної жертви. Зараз ми з вами чуємо святкові антифони. Це пісні, укладені з вибраних фрагментів псалмів, які містять пророцтва про прихід у світ Божого Сина або події з його життя. Тепер антифони заміняють тривале читання псалмів, яке вдавна існувало на цьому місці. Давайте послухаємо святкові різдвяні антифони. Спонсором трансляції різдвяного богослужіння зі Свято-Троїцького собору міста Луцька є Волинське обласне управління, акціонерне товариство «Ощадбанк», начальник філії Андрій Паскевич. Ми зараз знову чуємо Єктинію. Що ж до відповіді «Господи, помилуй», яке вторить хор Оранта і всі присутні в храмі, то це є припис апостольських постанов, що його мовить хор і народ після кожного прохання, датують аж 3 століттям. Насправді ж воно має куди старшу традицію. «Господи, помилуй» – це природне звернення людини до Бога в тих життєвих обставинах, коли вона потребує і шукає якоїсь особливої допомоги від Творця. В літургію внесено це особисте прохання, щоб стало воно відповіддю на виголос священнослужителя. І тут всенародна відповідь «Господи, помилуй» набуває особливого забарвлення, що нагадує радше «Амінь» згоду на те, до чого в Єктинії закликається. Різдво Ісуса Христа супроводжувалось зіркою. Власне, волхви були навчені зіркою і прийшли поклонитись Ісусу Христу. Отці церкви, зокрема Іоанн Дамаскін і Ориген, погодилися з тим, що, ймовірно, це була комета. Вона швидше за все
відносяться до тієї групи зірок, які з'являються час від часу і називаються хвостатими зірками або кометами. Ми чули про комети, що вони з'являлися кілька разів перед щасливими подіями. Якщо при виникненні нових імперій та інших важливих подій на Землі з'являлися комети або інші подібні зірки, то чому ж дивуватися, що появи зірки супроводжувало народження немовляти, який був здійснити перетворення в людському роді? Тертуліан і Мануїл I Комнін припустили, що це було поєднання планет. Святий Іван Златоуст і блажений Феофілакт Болгарський вважали, що божественна розумна сила з'явилася в образі зірки. Якраз зараз під час співу третього антифону царські врата відкриті для малого входу. І ми тільки що бачили малий вхід. З північних дверей виноситься Євангелія нам вон, що нагадує віруючим перший вихід Ісуса Христа на всесвітню проповідь. При цьому диякон символізує собою Іоанна Предтечу. А священник, в даному випадку митрополит Ісуса Христа. Євангелія покладається на престолі, і хор починає співати літургійні гімни. Чуючи про зірку, не думай, що вона була одна з видимих нам. Ні, то була божественна і ангельська сила, що з'явилася в образі зірки. Оскільки волхви займалися наукою про зірки, то Господь їх привів цим для знайомства з собою знаком, подібно як Петра Рибаря, здивувавши безліч риб, залучивши до Христа. А що зірка була сила ангельська, видно з того, що вона яскраво світила у день, ішла перед ними, коли волхви йшли до Єрусалиму. Особливо ж з того, що вона йшла з півночі, де є Персія, на південь, де є Єрусалим, але зірки ніколи не ходять від півночі до півдня. І після цього волхви поклоніння повернулись проповідниками Христовими до Вавилону. Пізніше цих волхвів з дарами було зображено на фресках храму Різдва Христового у Вифлеємі. І коли у 614 році перси завойовували Палестину, руйнуючи її дощенту, вони пішли до храму Різдва Христового і, побачивши там зображення своїх царів, волхвів, мудреців, як їх називаємо, не зруйнували його, а лишили цілим. Ці фрески є до цих пір на стінах Вифлеємського храму Різдва Христового. Зараз ми чуємо від хору і від священників «Алелуя». «Алелуя» з єврейської «Хваліть Господа, що йде». Заклик до прославлення Бога, який до нас приходить. У літургії, співаючи «Алелуя», церква нагадує вірним, що Господь приходить перед читанням Святого Євангелія на Великому вході. В подячному гімні по святому причастю, в антифонах, повторюючи цей заклик тричі на знак почитання Пресвятої Троїці. Дуже багато слів у богослужінні використовується з грецької мови. І ось зараз ми також чуємо слова грецькою мовою «Іс пола етидес тес пота». Ці слова в перекладі означають «многоє літа». Многоліття
хор виголошує єпископу і всім, хто співслужить йому. Зараз ми бачимо кадження храму. З кадилом у руці владика виходить з вівтаря, що пахощами ладану наповнити храм і привітати тих, що зібрались на святу трапезу любові. Це кадження завжди звершується на початку богослужіння, бо за старим звичаєм усіх східних народів кожного гостя, що приходив в дім, вітали умиванням його ніг і пахощами. Цей звичай перейшов і на небесну гостину, на тайну вечерю, що одержала назву літургії. Зараз співається трупар та кондак свята. І ми бачимо митрополита Михаїла в вівтарі, який перебуває в молитві. Архієрей саме в цей час в таємній молитві просить Отця Небесного, якого співують херовими і славословлять серафими, прийняти і від нас ангельську трисвяту пісню, простити гріхи, освятити і дати нам силу праведно служити йому. Кінець цієї молитви: «Бо ти святий єси, Боже наш», він зараз скаже вголос.
Якби це була звичайна літургія, зараз би мало би звучати три святе. Але точніше, саме на Різдво Христове, а також Хрещення Господнє, Пасху, День Святої Тройці, Лазаревої та Великодньої Субот, замість Трисвятого звучить «Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алелуя!» І це не випадково, бо в давні часи саме в ці свята оголошені приймали святе таїнство Хрещення. Пришедши на землю, Господь будує церкву, котру не здолають ворота пекельні. І всі ми, що Христа хрестилися, у Христа здягнулися, ухрестились у смерть і воскресіння Його. І тому Православна Церква, виконуючи заповідь, дану Никодиму, хто не родиться від води і духа, той не може війти в Царство Боже, хрестить дітей немовлятами за словом апостола Павла. В ньому ви обрізані нерукотворним обрізанням, стягненням гріховної плоті, обрізанням Христом, бувши поховані з ним у хрещенні. І тільки хрещені люди можуть бути на третій частині Божественної літургії. Саме в хрещенні оновлюється людська природа. Саме цей мир людини з Богом приніс на землю Христос своїм народженням, про котре ми чули від ангелів. Людина помирає для гріха, а живе для Бога. Душа її оновлена. І коли людина приходить у храм Божий, навіть ради цікавості, навіть за компанію, душа її єднається з Богом і набирається сили. Протіме на глас восьмий, вся земля нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай співає імені твоєму Вишні. Господи, вся земля, співайте ж імені, віддайте славу хвалі Його. Вся земля нехай поклониться тобі, співає тобі. Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, коли настала повнота часу, послав Бог Сина свого єдинородного, який народився від жони, був під законом, щоб відкупити підзаконних, щоб ми прийняли всиновлення. Оскільки ви сини, то послав Бог Духа Сина свого в серця ваші, який викликує Абба Отче. Тому ти вже не раб, а син. Спокоєвець Божий через Ісуса Христа. Тільки що
протодиякон, отець Ярослав Місюк, прочитав «Апостол свята». «Апостол» містить історію первісної церкви, науку і дії Христових апостолів. Так як Святе Євангеліє, апостол поділений на зачала, які церква зобов'язує читати в неділі, свята та щодня. Книга апостола має 339 зачал. Зачала мають також грецьку назву «Перекопи». Продовжується друга частина літургії, яку ще називають літургія слова. Ця частина літургії присвячена життю Христа посеред людей, яких він провіщав словом правди. Зараз ми почуємо і Євангеліє, яке буде читати протодиякон, точніше, архідиякон Свято-Троїцького кафедрального собору отець Миколай Коць. Святого Євангелія, читання коли Ісус народився в Вифлеєм юдейському. Дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи, де є народжений цар юдейський, бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і весь Єрусалим з ним, і зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де мав би народитися Христос. Вони сказали йому, у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком, і ти, Вифлееме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій, Ізраїля. Тоді Ірод, потайки покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав, «Підіть старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому». Вони ж, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони, на сході ішла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою, і, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої,
принесли йому дари, золото, ладан і смирну, і, одержавши у вісні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї. Ми з вами вже вкотре бачимо, як митрополит благословляє двосвічником і трисвічником. Двосвічник з грецької «дикіріон» і трисвічник з грецької «трикіріон». Два і три, так? Двосвічник в лівій руці символізує дві природи Ісуса Христа. Трисвічник – Пресвяту Трійцю. Преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Української Православної Церкви Київського Патріархату. Дорогі браття і сестри, Христос народився! Кожного року ми, радіючи, святкуємо Різдво Христове. Немало християн відзначають цю подію як народне свято, не задумуючись над його значенням. Різдво Христове прямо стосується не тільки сутності християнської віри, а буття всього людства, сенсу нашого життя. У чому ж полягає сенс нашого життя? Невже тільки в тому, щоб прожити 70-80 років, а потім перетворитися в небуття, як вчать атеїсти? Ні. Бог створив людину безсмертною душею. Тому вічне існування душі не залежить від нашої віри. Людина може і не вірити у своє безсмертя, але її безсмертя не залежить від неї, а від Творця, тобто від Бога. Людина могла бути безсмертною не тільки душею, але й тілом, якби повірила Богові і виконувало його заповіді. Але, на превеликий жаль, перші люди, Адам і Єва, не повірили Богу і порушили його заповідь, тому і померли духовно, а також і тіло. У людську природу війшло зло, тому всі люди, які походять від Адама і Єви, заражені гріхом і смертю. Людина своєю силою не здатна визволитись ні від гріха, ні від смерті. Тому самому Творцеві потрібно було оновити людську природу. Яким чином Бог благозволив оновити людську природу? Тобто визволити від гріха і від смерті, або іншими словами спасти людину. З великої і безмежної любові, яку ми не можемо навіть уявити собі. Бог благозволив з'єднатися з людською природою в особі другої іпостасі. Син Божий стає людиною, не перестаючи бути Богом. Цю віру ми, християни, сповідуємо в символі віри. Вірою в Сина Божого, що для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і втілився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. Яким чином Син Божий стає людиною, не перестаючи бути Богом? Людський розум не може збагнути. Тому втілення Сина Божого апостолом Павло називає великою тайною благочестя. У світі багато є таємничого і незрозумілого. Але ми одне приймаємо на віру, а інше приймаємо як реальність або закон,
дію, якого ми не розуміємо. Цю подію, тобто втілення Сина Божого або Його народження, тобто Різдво Христове, ми сьогодні святкуємо. Для чого ж народився Божий Син? Для того, щоб подолати в людській природі гріх і смерть. Якби Син Божий не народився від Святого Духа і Марії Діви, визволення людської природи не відбулося б і спасіння не звершилося. Син Божий з'єднався з тлінною природою, тобто з природою, яка потребує їжі, втомлюється і помирає. Він взяв людську природу, щоб зробити її кращою. Син Божий народжується не в царських чертогах, хоч він цар вселеної, а у яслах тварини. Немає де прихилити голову. Чому? Щоб подолати гордість, яка є початком всякого гріха. У свято Різдва Христового ми влаштовуємо вертеп. Часто не розуміючи і не усвідомлюючи його значення, ми співаємо в колядках «Ой, радуйся, земле, Син Божий народився». Що це означає? Це означає, що прийшло спасіння людському роду. Бо народився Спаситель, який визволить людей від гріха і смерті. Радість Різдва Христового витікає із того, що народжений у Вифлеємській печері Господь наш Ісус Христос від Пресвятої Діви Марії і Святого Духа визволив нас від гріха і смерті. Чи це дійсно так? Так, це істина. І доказом цієї істини є насамперед Воскресіння Христове. Воно свідчить, що смерть переможена. І до Воскресіння Христового пророки та і сам Христос воскрешали мертвих, але вони потім знову помирали. Христос воскрес і вже не помирає, тому що людська природа Сина Божого стала нетлінною. Доказом перемоги Христа Спасителя є також святі, які благодаттю Святого Духа і своїми подвигами очистилися від гріха. Усі ми також маємо можливість досягнути праведності, якщо будемо мати живу і тверду віру, і нелицемірну любов. Наші захисники України від агресора, які віддають своє життя, теж виявляють любов, про яку сказав Христос Спаситель. Немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Тому всім нам треба любити один одного, мати тверду віру в нашого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, народження якого ми нині святкуємо. У цей радісний святковий день вітаю вас, дорогі браття і сестри, з Різдвом Христовим і Новим роком. Поздоровляю зі святом президента України Петра Порошенка, Верховну Раду, український уряд, наші збройні сили, вірних і мужніх захисників нашої батьківщини, які не шкодують навіть свого власного життя. Вітаю всіх наших земляків-українців, розсіяних по всьому світу, в Америці і в Канаді, в Європі і в Австралії, які люблять свою батьківщину і допомагають їй. У ці радісні святкові дні подякуємо Господу нашому Ісусу Христу за Його безмежну любов до нас, грішних, що Він дарував нам перемогу над видимими і невидимими ворогами. Мир, єдність українського народу і благоденство. Будемо керуватися у своєму житті правдою і любов'ю, які можуть привести нас до вічного блаженного життя. Нехай світлосяйне проміння Вифлеємської зірки осяє наші душі і серця світлом миру, любові і правди. Христос народився! Різдво Христове 2017
2018 роки, місто Київ, Філарет, патріарх київський і всієї Руси України. Христос народився! Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо. Зараз, коли протодіякон виголошує потрійну ектонію, на котрій ми молимось за здоров'я Господи, це держить, Боже, людей, влади, молимось тобі, вислухай, і будуть прочитані всі записки людей, котрі принесені були для поминання на літургії. Помилуй нас, Боже, з великими милостями. Тільки що ми чули послання Святого Патріарха Філарета Київського і всієї Руси України. Власне, він в цьому році акцентує увагу на те, що ми маємо свято Різдва Христового прийняти не як народне свято, як народну традицію, а перейнятися цим великим таїнством Божого втілення, про що апостол Павло і говорить, що не можна зрозуміти розумом, як сталося Різдво від Діви Марії, як Діва Марія сповела немовля, про що говорить, що Різдво було безболісним, а прийняти це як велике таїнство нашого спасіння. І ось патріарх Філарет наводить слова символа віри. Родився від Діви Марії. А там є дальше особливе для нас найбільш важливе продовження. І розп'ятий був за нас. За нас з вами, котрі сьогодні присутні в богослужінні, чи з поважної причини відсутні, і дивимося цю трансляцію, і тих, хто і не дивиться трансляції, але є хрещений Ісуса Христа у смерть і воскресіння Його хрещення. І далі патріарх Філарет говорить про вертеп, колядки, котрі є невід'ємним актом святкування Різдва Христового. Обов'язково колядуйте. Обов'язково посилайте своїх дітей, дітей безвинних, як ангелів, вісників Різдва Христового. Ми колядуємо переважно раз в рік в час різдвяних свят. Проходить рік нашого життя. В час цього життя буває багато, можливо, навіть і непорозумінь між нами, між сусідами, між родичами, між знайомими. І ось цей акт примирення найбільш гарно відбувається і найбільш безболісно відбувається під час різдвяних свят колядок. Мир, котрий Господь приніс на землю. Мир, котрий ми проповідуємо у своїх колядках про радість Різдва Христового, об'єднає нас і примирить нас. Хто на кого обіжався, хто на кого якийсь зло тримав чи непорозуміння, якраз ми просимо і від прощення, вітаючи один одного з Різдвом Христовим. Зараз ми чуємо, як архідіакон Миколай Кольц заради імена тих, хто подали записки за здоров'я. Святе Письмо говорить, носіть тягарі один одного, так само і моліться один за одного. Тому ми на літургії поминаємо імена наших близьких, рідних. Ми також молимось і за ворогів наших. Дуже важливо молитися за ворогів наших, щоб Господь оберіг їх від спокус і гріха, через котрі вони рішать проти нас. І цим, поминаючи ворогів, ми також забуваємо ласку і милість у Бога. Сьогоднішній святковий день була упущена від ектонія за померлих, тому що за померлих у святковій літургії ми не молимося. Тому сьогодні вона буде упущена під час божественної літургії. Але обов'язково звершується проскомідія, так, за померлих? Обов'язково, так. Власне, проскомедія, про котру ми не могли багато говорити і бачити її, тому що розвечується за чинними дверями,
На Пускомиді обов'язково треба приходити раніше до храму Божого, щоб подати записки. У нас існує нехороша зовсім традиція запізнюватись на службу Божу. Це є недобре, тому що літургія, перша частина, починається під час читання часів за 20 хвилин до початку другої частини Божественної літургії. І ті, хто встигають подати записки на Пускомидію, ті обов'язково вичитують як за упокій, так і за здоров'я. Спонсор трансляції Різдвяного богослужіння зі Свято-Троїцького собору міста Луцька, Волинське обласне управління, акціонерне товариство «Ощадбанк», начальник філії Андрій Паскевич вітає всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої і багатої милости. А зараз, в час неспокою на нашій землі, владика виголосить молитву за Україну. Вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, долю та щастя їй дай. Примилосердий Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за каліх і немічних, і за те, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, як би нині повсякчас і на віки віків. Оголошені помоліться Господеві. Зараз подиякон Володимир Мельничук виголошує ектенію оглашених. Оголошені – це ті, хто в Древній Церкві, така була традиція, ті, хто хотіли охреститися, вони проходили певну науку, їх готували до хрещення і оголошувались їхні імена, чи немає заперечень до хрещення у Церкві. І ці оголошені могли бути до цих пір на літургії. Ось зараз виголошує деякон слова «Оголошені голови ваші склоніть перед Господом». Ці слова торкаються лише оголошених, котрих в храмі, напевно, немає. Тому що традиція оголошувати про
приготування до хрещення вже відійшла у давнину, адже хрестим ми немовлят, і всі, хто знаходиться в храмі, є хрещені. Тому схиляти голову під час оголошення головачих молитв перед Господом не потрібно. Бо зараз буде звучати виголос, оголошення вийдіть, всі оголошення вийдіть. Якщо схилили голову, виходьте, будь ласка. Ось цими словами вже починається майже літургія вірних. Друга частина, основна частина літургії вірних, котра також має свій поділ і складається з трьох частин. Приготування до Святої Євхаристії, жертвоприношення, молитва складається з молитви вірних, великого входу і самого євхаристичного канону. Ми з вами чули виголос німецькою мовою. Ми бачимо, що на вівтарі присутні гості, отець Юрген з Німеччини, так, який очолює православну церкву в Німеччині. Зараз буде звучати херовимська пісня. Тлумачення цієї пісні таке. Ми, люди, в даний момент представляємо ангелів-херовимів, так як вони співаючи трисвяту пісню. Тому ми повинні відкинути усі думки про тимчасове, усю турботу і тривоги, щоб прийняти царя усім серцем і прославити його. Навіщо церква велить співати нам цю пісню? До сих пір священик молився за нас, щоб очистити від усього недоброго, а тепер цією херовимською піснею церква хоче піднести нас до ангелів херовимів. Послухаємо. Thank you.
Печерської лаври, священного архімандрита,
Нехай помяне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. І владику нашого високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, Святоуспенської і Почаївської лаври, священного архімандрита, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Священний митрополити, архієпископи і єпископи, весь священичий, діяконський, чернечий чин, Богом любиву і Богом береженну Україну нашу, владує військо її, повік незабутніх князів і гетьманів наших, вікоповних фундаторів, будівничих і жертводавців святого храму цього, вас і вас. І всіх православних християн нехай помяне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Архієпископ Пресвітець. Під час херовимської пісні ми бачили великий вхід. Вхід, котрий символізує приїзд Ісуса Христа до Єрусалиму, де його чекала смерть на хресті. Ісус знав про це, знав, що буде страждати. Він провістив, що стане жертвою за всіх людей. Так і відправив після входу сліди жертвоприношення за всіх. Священники запитує Христа, називаючи тих, хто найближчим часом, найдорожчому нашому християнському серцю, а в кінці всіх християн. Він за них приносить себе в жертву. Зараз протодіякон Ярослав Місюк виголошує прохальну іхтинію. Ця іхтинія починається: «Доповні молитву нашу, Господи». Священник закликає доповнити нашу молитву, яку ми перервали через вхід. А люди на це відповідають: «Господи, помилуй». Далі протодіакон виголошує про те, що ми молимось. За принесені честі дари, за святий храм цей і тих, хто з вірою, благовінням і страхом Божим ходить до нього. І інші прохання, котрі виголошую на цій іхтинії. І це є приготування нас до важливого його символу, символу церкви, символу віри, символу, котрий кожна людина має знати на пам'ять для того, щоб на запитання
у що ти віриш?» Вона сказала: «Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі». І далі по тексту символ віри. Тому кожен мусить знати цей символ для того, щоб дати відповідь, у що ми віримо. Після символа віри буде починатися основна частина євхаристичний канон. Християнського кінця життя нашого безборізно, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовім просимо. Пресвяту, пречисту, пребласловенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Спонсор трансляції Різдвяного богослужіння зі Свято-Троїцького собору міста Луцька – Волинське обласне управління, акціонерне товариство «Ощадбанк», начальник філії Андрій Паскевич. Полюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати. Будьмо уважні.
Зараз, після символа віри, розпочинається євхаристичний канон, центральна частина літургії, коли звершується сама тайна перетворення хліба на тіло Христове, а вина на кров Христову. В який саме момент це перетворюється, жодна людина на землі не знає, але під час євхаристичного канону. У молитвах євхаристичного канону архієрей або священик споминають усі благодіяння Божі родові людському і особливо зіслання у світ Сина Божого на страшні муки. Споминають його страждання, смерть і погребіння, воскресіння на третій день, вознесіння на небо і друге страшне пришестя. Дуже часто ми думаємо, що спільна молитва вірою, котру ми співаємо разом, дає нам таке піднесення. І коли вона закінчується, ми втрачаємо основні слова, котрі готують нас на дійсності до справжньої основної частини літургії. А ці слова звучать так, коти тільки що виголосив протодіякон Ярослав. Станьмо побожно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб в мирі святу жертву приносити. Зараз Владика на всіх закликає благословення і благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Просить, щоб ми піднесли до неба свої серця і за все завжди дякували Богові. Почався євхаристичний канон. Перемоги співають, виголошують, викликують і промовляють.